Затяжна тимчасовість. Більше 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб досі мешкають у місцях компактного проживання, в тому числі і в модульних містечках, які здебільшого звели у 2015-му. Їхній термін придатності вже добіг кінця. Розраховані такі поселення були на 3 роки. Як вирішити житлове питання для так званих ВПО? Розбиралися фахівці Дніпропетровської та Запорізької областей під час круглого столу. Заходи, кажуть, проводять у різних областях України. Спільне рішення, яке вдасться розробити, планують реалізувати на державному рівні вже наступного року. У нас попытались в своё время создать максимально большое количество вариантов для проживания внутренне перемещенным лицам. Но мы сейчас сталкиваемся с проблемами, что же делать дальше, потому что здание приходит в негодность, все требует ремонта, вложений дополнительных. Мы рассматриваем вариант в перспективе сотрудничества с ОТГ, поиск возможности удовлетворения жилищных потребностей как одной семьи, предположим, способом выделения бесхозного жилья, временное пользование, так и удовлетворение жилищных потребностей большой группы внутренне перемещенных лиц, возможно, с возможностью реконструкции тех или иных объектов недвижимости, создания социальных общежитий.